Критическая ситуация с газом уже позади. Об этом на брифинге в Укртрансгазе заявил глава государства. По словам Петра Порошенко, еще вчера, 2 марта, Украина сократила потребление газа на 14%. Также президент добавил, что времена газового шантажа Украины в прошлом. России не удалось спровоцировать Киев и дестабилизировать ситуацию в энергетической сфере. Украина продемонстрировала всему миру свою надежность как транзитера газа в Европейский Союз. Ми маємо різке збільшення постачання газу з Європейського Союзу, постачання газу з Польщі, постачання газу з Словаччини, постачання газу з Угорщини. І всі, весь дефіцит станом на зараз повністю покрито. На сьогоднішній день ми маємо стабілізовану ситуацію з газопостачанням, ми маємо достатньо газу в підземних сховищах, маємо і мали на 2 мільярди кубів більше, ніж минулого року.